Цього тижня здавалося, ось він, реальний шанс визволити льотчицю народного депутата, а тепер ще й делегата в парламентській асамблеї Ради Європи Надію Савченко. Була навіть ціла низка за міжнародний імунітет, рішення ПАРЄ з вимогою до Росії звільнити українських полонених. Однак не склалося. Росія зі скандалом покинула асамблею і шиє Савченко нову справу. Чому Кремль продовжує полювати на міжнародну спільноту та вдається до відвертого шантажу? Далі в сюжеті. Понеділок, 26 січня, російська делегація у парламентській асамблеї Ради Європи оголошує про підтримку норми про звільнення Савченко. У ЗМІ одразу з'являються припущення, що Путін і справді готовий відпустити українську льотчицю і навіть решту полонених в обмін на зняття санкцій проти Росії, введених Радою Європи. Українські політики таку домовленість спростовують, хоча рідні Савченко – за подібний обмін. Про ніякий обмін когось на щось не йдеться. Але ми продовжуємо наполягати і підсилюємо цей тиск, що Надія Савченко, так само, як і Олег Сенцов та інші, мають бути звільнені. Вони в неправовий спосіб були затримані, вони незаконно утримуються на території Російської Федерації. Особливо зважаючи на те, що вона вже голодує 46-й день і існує загроза не лише її здоров'я, а й її життю. Дуже сподіваюся, що українська сторона не схибить. І таки доведеться до логічного завершення. Отакий от обмін. Якщо ж Україна стає в позу, МЗС заявляє без всяких умов, віддайте нам Савченко. Як ви думаєте, Росія буде там з нами церемонитись? Да ні, вона просто йде в ва-банк. А вам, ну тоді вам ні Савченко, ні цілісності держави. І йде просто пре на танками на Україну. Зрештою, обміну не відбувається. У середу ПАРЄ ухвалює поправку до резолюції щодо Росії, якою позбавляє її делегацію права голосу до кінця квітня. А також закликає Кремль протягом доби звільнити Савченко. При цьому в Москві навіть дозволяють передати полонену не безпосередньо Києву, а так званій третій стороні, тобто іншим країнам. Однак у відповідь росіяни оголошують, що припиняють свою участь у ПАРЄ до кінця року. Російські опозиціонери припускають, що грюкнути дверима Путін хотів спеціально. Українські експерти додають, до діалогу Кремль не готовий. Йому набридло відповідати на незручні запитання про війну, анексію і агресію проти України, про порушення ним міжнародних зобов'язань Росії. Він збирається воювати далі і в його плани не входить отримувати ляпаси за свою неадекватність. Сама реакція росіян на власну поразку в рамках ПАРЄ, вона підтверджує, що росіяни також не готові зараз до діалогу, вони не готові для того, щоб свого боку понижувати градус конфлікту з Заходом і з Україною. Тут же в Росії шиють нову справу проти Савченко. Тепер її звинувачують у начебто незаконному перетині російського кордону і переводять до московського слідчого ізолятора номер 1 – Матроски тишини. Адвокати ж Надії коментують це так. Самі привезли, самі звинуватили. Значить, їм треба видумати версію, при якій вона незаконно цю границю пересекла і пройшла на території Росії где-то там якими-то окольними путями. Собственно, це і є предметом возбужденного уголовного дела. Как они это будут доказывать, мне тоже неведомо, но как-то будут. Потому что им нужно выворачиваться из ситуации, в которой их обвиняют в том, что они, во-первых, сфабриковали дело по 105-й статье, а ко всему прочему, так сказать, вот эта тема с похищением, она так и не нашла законного объяснения со стороны правоохранительных органов. При цьому самої постанови про порушення справи захист Савченко ще не отримав. За словами Фейгіна, Надії його показали, але не віддали. Хоча, згідно закону, захисту мали надати копію документу. Однак і без неї адвокат впевнений, подібне звинувачення незаконне і абсурдне, та може бути далеко не останнім. Як все-таки Надія Савченко із плену збіжав, по їх версії, 19 грудня, чому-то пішла не в сторону Києва, а побіжала в сторону Воронежа. С точки зрения процессуально неразрешимо. Вот они придумали такой ход. А мы ее еще обвиним, что она незаконно сюда, значит, прибыла, там, то ли для совершения партизанских действий, то ли для чего-то еще такого. Так что подобного рода вещи еще будут происходить, они еще нас позабавят этим. Відтак виглядає, що Україна втратила не лише шанси на звільнення заручників, а й засіб тиску на Росію в ПАРЄ. І якщо з першою тезою фахівці погоджуються, то з другою – не зовсім.
З одного боку, це погано, що в рамках парламентської асамблеї зникає канал спілкування, але з іншого боку, ну, раніше він був. І що? Що це допомагало вирішити? Чи ми взагалі віримо в те, що участь росіян в парламентській асамблеї щось вирішує? Безперечно, що ні. Тому, переконують експерти, Україні залишається домагатися посилення економічних та дипломатичних санкцій проти Росії. Мовляв, інакше Кремль до миру не примусити. Якщо світ перейде до таких санкцій, як, наприклад, банківські санкції, фінансові, тобто обмеження до міжнародних транзакцій, це реально зруйнує російську економіку за 2-3 тижні. Вони це розуміють, і без таких рішучих санкцій, думаю, половинчі з тими санкціями, на зв'язок тих, які зараз приймаються, ми не зможемо росіян змусити йти на мирні переговори. А поки ж Росія стає другим ізгоєм у ПАРЄ після Білорусі. Як висловився Борис Німцов, шлях на вихід вторований. Далі відкриваються двері до Гаагського трибуналу. Олексій Савіцький, Ігор Шатайло та Антон Деркач. ТВА.